Як ми можемо бачити, президент і надалі не підписує законопроект 11416-Д. В ролику обговоримо слухи, які зібралися навколо цього законопроекту, як взагалі діяти підприємцям, чи платити військовий збір, і чи може таке бути, що законопроект взагалі не підпишуть. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Впевнений, що більшість з вас тривожиться через повне невизначення щодо законопроекту 11416-Д. Стаття 94 Конституції України прописує, що президент України протягом 15 днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання. Крім того, далі він його офіційно оприлюднює або повертає закон зі своїми вмотивованими і обґрунтованими пропозиціями до Верховної Ради. Далі вказано, що в разі, якщо президент протягом встановленого строку не повернув закон, тобто протягом 15 днів для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Як бачимо, механізм передбачає обов'язковість підпису президента, і без цього підпису закон не може бути переданий далі до офіційного опублікування. Тобто, фактично, Конституція на сьогоднішній момент має певний лайфхак для президентів. Вони можуть просто забути про закон, не наклавши підпис, і таким чином повністю зупинити його підписання без жодних наслідків для себе, і закон не стає законом автоматично. Таких законів, де президент їх просто не підписував і забував, було багато, але один із найпопулярніших – це законопроект про гарантування вкладів у приватні банку після його націоналізації. Верховна Рада його дуже скоро прийняла, але з 22 грудня 2016 року цей закон перебуває на звалищі непідписаних законопроєктів. Давайте коротко нагадаю дві ключові тези із законопроекту 11416-Д, які мають суттєве значення. По-перше, в законі прямим текстом написано, що ФОПи на всіх групах мають платити військовий збір з 1 жовтня 2024 року. Тобто, якщо закон набуває чинності, наприклад, в грудні, то всі ФОПи автоматично боржники ще з жовтня місяця. По-друге, закон збільшує військовий збір на зарплати та будь-які інші доходи простих громадян до 5%, але це відбувається не заднім числом, а з моменту набрання чинності законом. І виходить, що чітко важливо розуміти дату, коли це відбудеться. А по-друге, бажано, щоб ця дата була зручна, від якої можна чітко обрахувати ці 5%. Через це, по суті, весь бізнес підвішений у повітрі і не знає, як діяти далі. Ну і, чесно кажучи, немає людини, яка б точно могла сказати, як діяти через цю вуаль невизначеності із набранням чинності закону та набрання юридичної сили. Давайте подивимося, як податківці готуються до набрання чинності цим законопроектом 11416-Д і, можливо, спробуємо зробити собі якісь аналогії кожен для себе персонально. Була затверджена стратегія, що для сплати платниками єдиного податку буде створений окремий рахунок по сплаті військового збору. Як наслідок, загалом буде існувати три рахунки по сплаті військового збору. По-перше, це військовий збір для річного декларування доходів фізичними особами за результатами цілого календарного року. По-друге, військовий збір, який сплачується із заробітної плати та всіх інших доходів, які утримують податкові агенти. І, по-третє, військовий збір окремий для фізичних осіб-підприємців та й будь-яких спрощенців, які його платять, в тому числі для юридичних осіб. Вперше, коли це було помітно, всі обласні податкові на своїх сайтах пододавали нові вкладки із рахунками по сплаті нового військового збору. Тобто можна було зайти фактично на сайт будь-якої обласної податкової і побачити ці рахунки по сплаті військового збору, але протягом декількох днів чомусь ці сторінки повидаляли. Також зміни помітні і у електронному кабінеті платника податків. В деяких підприємців останній розрахунку із бюджетом є військовий збір, і тепер його назва трішки перейменована на військовий збір, крім пункту статті закону, яким передбачено військовий збір для спрощенців. По факту цей закон ще не набрав законної сили, бо його президент не підписав, але вже податкова посилається на ці норми закону, хоча вони, по суті, не діють в назві податку. До речі, шановні глядачі, якщо вам цікавий матеріал такого формату, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube-канал та ставте лайк, щоб не пропускати важливу аналітику. Тепер давайте коротенько обговоримо чутки, які є навколо законопроекту 11416-Д, а потім на основі всіх цих даних затвердимо план дій, до чого варто готуватися у цій невизначеності. Гетманцев Данило 8 листопада у коментарях засобам масової інформації повідомив, що він впевнений, що законопроект 11416-Д буде підписано президентом, але невідомо, коли це відбудеться. Заступник Гетманцева Ярослав Железняк описує ситуацію із законопроектом 11416-Д
16D наступним чином. Або ж його не підпишуть, а отже заберуть частину військових видатків із бюджету, або все ж таки приїде місія МВФ, яка нагадає Україні, що потрібно нарощувати самостійні фінансові спроможності, і за результатами цих зустрічей президент все-таки підпише законопроект 11416D. До речі, місія МВФ планується вже найближчими тижнями, тому потенційно після місії МВФ буде розв'язка по законопроекту 11416D. Його або підпишуть протягом перебування місії МВФ, або взагалі, скоріш за все, не будуть підписувати. Враховуючи, що насправді коштів в державному бюджеті не так вже й багато і їх не вистачає, я б не відкидав думки про те, що з часом можуть запропонувати ще один новий законопроект, який буде передбачати збільшення податків, і в ньому буде включено всі норми 11416D. Ну і тепер давайте обговоримо план дій. Що ми можемо реально зробити, враховуючи підвішений стан законопроекту 11416D? Перше, що я б робив, точно не платив би ФОПам військовий збір. Адже до кінця не зрозуміло, на який рахунок платити цей військовий збір, а сплачений військовий збір на невірний рахунок, він, по суті, є несплаченим. По-друге, на всі заробітні плати, лікарняні, дивіденди та інші виплати фізособам я би надалі нараховував 1,5% військовий збір, не збільшуючи його до 5%, очевидно, що закон не набув сили. По-третє, підписався би на мою групу в телеграм-каналі, оскільки як тільки законопроект 11416D буде підписаний, я про це зразу повідомлю. Моя команда двічі на день як мінімум перевіряє стан цього законопроекту, тому ми точно це не пропустимо. По-четверте, навіть якщо законопроект буде підписаний і набуде чинності, дайте декілька днів на те, щоб Міністерство фінансів та податкова зрозуміли, що відбувається, і випустили свої офіційні пояснення по сплаті військового збору, адже все одно не зрозуміло, що робити із набранням чинності закону заднім числом. Цей план – це, по суті, єдиновірна стратегія, яка може бути в даній ситуації, тобто фактично будемо з вами діяти та розбиратися в залежності від обставин. Проте, враховуючи, що з цим законопроектом вже так сильно затягнули, я думаю, що шанси, що його взагалі підпишуть і він набуде чинності, саме в такій редакції, досить низький. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.